Поява інтернету кардинально вплинула на наш світ. Соціальні мережі, ніби павутина, оповили його і почали змінювати. Тепер усі сфери життя якось та пов'язані з інтернетом. І журналістика не виняток. Поговорити про вплив соціальних мереж та YouTube на роботу журналіста до нас завітав Олександр Джусупов, відомий телеведучий програми «Абзац» на новому каналі. Він дав декілька порад майбутнім журналістам. Становіться професіоналами, стремітесь до того, щоб робити свою роботу качественно, розвивайтесь, працюйте над собою. Вот. И не стесняйтесь ошибок, все ошибаются, никто, нет людей, которые не ошибаются, это нормально. Просто пробуйте, развивайтесь и растите, идите вперед, у вас все получится обязательно. Телеведучий зауважив, що ми живемо в епоху змін, тому журналіст повинен вміти швидко сприймати нові тенденції. І нам варто визнати, що YouTube став серйозним конкурентом телебаченню. Відеоблогери не просто набувають величезної популярності, а стають справжніми лідерами думок. Тим паче, спробувати себе у цьому може кожен. І це гарна можливість для студентів, які не знають, із чого почати. Також на майстер-класі зайшла мова про громадське телебачення, про організацію та загальну атмосферу нового каналу, про екстремальну журналістику та про роботу працівників медіа в цілому. Проведення самого майстер-класу було достатньо оригінальним, тому що він не просто нам розказував, як би він общався з нами. Тобто ми могли спокійно задавати питання, там, або якісь інтересуючі нас аспекти. Це було дуже, як, на мій взгляд, правильно. Майстер-клас пройшов на диво інтерактивно. Студенти без перестану ставили запитання, доки не вийшов час. Сподіваємося, що таких цікавих та корисних майстер-класів буде все більше і більше. Мені нравится, що ви больны не мною. Мені нравится, що я больна не вами. Ця пісня стала відомою завдяки художньому фільму «Іронія долі» або «З легким паром». Але мало хто знає, що автор цієї пісні – одна з легендарних постатей в російській поезії – Марина Цвітаєва. Усе життя Марини було переповнене поезією, щоправда, трагічною. Цвітаєва народилася 8 жовтня 1892 року у Москві. Її мати хотіла, щоб дочка стала музикантом, та доля склалася так, що Марина взяла в руки письменницьке перо. Писала вірші не лише російською, але й іноземними мовами. Коли Марині було 14 років, померла її мати. І це стало першим переломним періодом в її житті. Багато джерел стверджує, що Марина була схильною до самогубств. Перша така спроба самогубства була, коли поетесі було 16 років. У 1910 році вийшла перша збірка поезії «Вечірній альбом», видана за власний кошт. Збірку відразу оцінили такі відомі тогочасні поети, як Максиміліан Волошин, Валерій Брюсов та Микола Гумільов. Через 2 роки Марина одружилася з літератором Сергієм Ефроном. У них народилося 3 дітей, 2 з яких не вижили. Сімейне життя Марини Іванівни не було легким, адже політичні події того часу ставали цьому на заваді. Одна з цих подій – громадянська війна, під час якої Марина втратила 1 дитину. Її чоловік Сергій був розстріляний правоохоронними органами в 1941 році. Марина проводила деякий час за кордоном, але ні там, за тисячі кілометрів від домівки, ані на батьківщині її талант не цінували. Чи то була нелегка доля, чи розбещеність та злі слова сина, чи то натиск з боку влади, достеменно невідомо. 31 серпня, коли нікого не було вдома, Марина звела рахунки із життям. Проте це не найтрагічніша історія в російському мистецтві. Змін. Ми прагнемо змін. Символічне гасло навіть для багатьох наших сучасників. Віктор Робертович Цой народився 21 червня 1962 року. Життя митця було зовсім нелегким, і слава до нього прийшла не відразу. У 1980-х роках виникла група «Палата номер 6». Влітку 1981 року Віктор Цой, Олексій Рибін та Олег Валінський заснували гурт «Гарін та гіперболоїди», а пізніше відомо як «Кіно».
під цією назвою і почали створювати перший альбом, який майже одразу після свого виходу був заборонений владою. Влітку 1984 року кіно почали запис нового альбому «Начальник Камчатки», участь у якому взяли Борис Гребенщиков та Сергій Курьохін. Популярність групи росла, а тим паче на тлі політичних перипетій, які у той час відбувалися у Радянському Союзі. Підтвердженням того факту, що влада була налаштована негативно по відношенню до творчості групи кіно, став випадок 16 листопада 1988 року. Адміністрація вирішила втрутитися в хід концерту, а тому вимкнула на деякий час мікрофон та увімкнула фінальну пісню, якою мав закінчуватися виступ. А після цього концерт скінчився. 15 серпня 1990 року сталася трагічна подія. Машина Віктора Цоя вилетіла на зустрічну смугу. Але багато його фанатів і до сьогодні стверджують – Цой живий. Можливо, таким чином Віктор Робертович хотів хоча б щось змінити. Церемонія відкриття та закриття кінофестивалю «Молодість» другий рік поспіль відбуватиметься у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Пряма трансляція церемонії відбуватиметься в кінотеатрі «Україна». Заступник голови Київської міської державної адміністрації Олексій Резніков оголосив про державну підтримку кінофестивалю «Молодість». Він заявив, Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» є однією з візиток столиці України. Цього року він відбудеться на якісно новому рівні, оскільки міська влада долучилася до проведення та організації «Молодості» і як надійний партнер забезпечиться. Мені дуже приємно. Я вперше потрапила на кінофестиваль «Молодість». Я тільки про нього чула, бо багато років я працюю на кінофестивалі в Котбусі. Це фестиваль східноєвропейського фільму в Німеччині, і там завжди говорили про молодість. Тому мені дуже цікаво, що це сьогодні буде. Уверены, что Андрей Халпакчи взял те картины, которые представляют собой какое-то положительное явление все-таки. Потому что, как бы там ни было, я помню картины, которые приносили славу Украине. Они были талантливые, они были неожиданные, и они были, основа положительная была. Я надеюсь, что все-таки я увижу такое кино светлое, прекрасное, красивое. С красивыми актерами, умными, которые несут какой-то позитив. «Кіно без меж» було обране як слоган заходу. Організатори фестивалю представили нову айдентику 46-ї молодості, символ якої став лик Києва – рельєф правобережної частини Києва, який з космосу уявляє собою антропологічне, правильне, людське обличчя. Виконавчий директор кінофестивалю «Молодість» Владислав Лісовський зауважив, у новій айдентиці ми наголошуємо, що «Молодість» – саме київський фестиваль. В кінці 19 століття Київ швидко ставав великим містом. Збільшувалися відстані, розширювалася площа, а його населення зросло майже в 4 рази. Тому шлях до фабрики у робітника, який зазвичай ходив пішки, ставав надто довгим. На допомогу Києву прийшов винайдений Вернером фон Сіменсом трамвай. Місто стало першим власником трамвая у тодішній Російській імперії. Перший вагончик проїжджав Подолом, а потім піднімався по Володимирському узвозу аж до Хрещатика. Перед початком Першої світової війни у Києві був 21 трамвайний маршрут, а сумарна довжина рейок складала майже 160 кілометрів. Та під час війни більша частина колій була зруйнована. Перші післявоєнні роки трамваї виконували роль вантажного транспорту.
Вони доставляли паливо, інструменти та будівельні матеріали у різні частини Києва. Згодом рух міста поступово відновився, і у 30-ті роки у Києві було вирішено запустити ще й тролейбус. З кінця 50-х років у київського трамвая відкривається друге дихання. Створюється Дарницьке трамвайне депо, яке працює і до сьогодні. Трамвай почав виконувати роль перевізника жителів району з дому до місця роботи і назад. Далі, з плином часу, кількість маршрутів у Києві тільки збільшується. У 1978 році тут з'являється перший у Радянському Союзі швидкісний трамвай, який з'єднує залізничний вокзал і Борщагівку. Трохи пізніше друга лінія цього виду транспорту була відкрита на Троєщині. Обидві колії працюють і сьогодні та є важливим транспортним вузлом для районів без метрополітену.